Добрий день, ми сім'я Шихайло. Я Юлія та мій син Микита. Ми з міста Харкова. Зараз ми знаходимося у місті Києві. Але наша дорога до Києва була дуже важка. 24 лютого ворог почав бомбити наше місто. Бомби взривалися біля нашого дому. Було дуже страшно. Перші дні ми були у підвалі. 6 березня нашою сім'єю було прийнято рішення вивозити дитину в більш безпечне місто. Тому ми з сином взяли одну сумку та поїхали на захід України. Ми сіли на евакуаційний поїзд, який нас довіз до Ужгорода. Там ми оселилися у школі. Півроку ми прожили на полу у школі. Але це було безпечніше, ніж повертатися додому. На жаль, житло ми зняти не могли, адже воно коштувало дуже дорого. А коштів ми не мали. Наш тато залишився у Харкові. Він почав волонтерити, допомагати людям, які там залишились. Зараз ми у Києві, але йде зима. На жаль, грошей на оренду житла ми не маємо. А повернутися додому ми не можемо, адже наш дім цьому році не буде підключено до опалення. Наше рідне місто Харків паралізоване. Не працюють школи, лише тільки онлайн. Не працюють секції, які ходив мій син. Допомогу, крім як від держави, ми не отримували.